Уже 21 загиблих. Серед цих 21 і 15-річна дівчинка. Поранених на цю мить понад 70. Рятувальники продовжують розбирати завали багатоповерхівки у Дніпрі, в яку напередодні поцілили російською ракетою терористи. Як минула ніч та ранок? Та кого вдалося врятувати? У репортажі наших кореспондентів із місця події. З-під завалів чутні крики та стогони. Хтось ще чекає на допомогу на верхніх напівзруйнованих поверхах. Знак рятувальникам подають ліхтариками від мобільних. Під час масованої ракетної атаки в суботу вдень росіяни поцілили у житлову багатоповерхівку. Два під'їзди завалилися вмить – від першого до останнього поверхів. Підрозділами ДСНС наразі продовжується рятувальна операція. У нас залучені 102 чоловіка особового складу. 27 одиниць спеціальної та пожежної техніки – це автоцистерни, автодробини, які зараз знімають людей з поверхів. З перших хвилин на допомогу рятувальникам кинулися всі небайдужі. Люди влаштували живий ланцюг і вручну по цеглині розбирали завали. Ці кадри облетіли всі соцмережі. Маленька дівчинка розгрібає уламки будинку. Цю 23-річну дівчину з-під бетону та цегли врятували пізно ввечері. Вона вціліла, бо в момент влучання ракети була у ванній кімнаті. Її кіт загинув, а батьків ще шукають під завалами. Відомо, що у вересні Анастасія Швець втратила коханого на війні. Тепер і дім. Люди, не добираючи слів, проклинають Росію, яка забрала в них найрідніших. Я вас проклинаю до сьомого покоління. Будь ви собаки! Всю життя проклятий! Зранку люди знову приходять до цього будинку в надії побачити живими своїх сусідів або знайти домашніх тварин. З ліфта ко мені наліво устояло, хоча кухні нету. Ну, це. А все, що з ліфта направо, ні лестниці, ні сусідів. А хто там вижив, хто ні, я не знаю. Просто ненавидимо. Пусть вони переживуть ще хуже, ніж ми всі українці пережили. Як ви це пережили? Жахливо пережили. Ми з татом були у квартирі. І як це? Ну, зняли, пожарні зняли. Там у нас дві кішки залишилися, і це ми просимо. Я розумію, що в пріоритеті люди, але все одно живі душі дуже... Повністю зруйновано два під'їзди, це 72 квартири. Ще понад 400 людей потрібно буде переселити, адже їхні квартири хоч і більш-менш вціліли, та жити там небезпечно. З Дніпра Євгенія Кравець, Поліна Вагера, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».